Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, схоже, вирішила вслід за Сивочолим лити сльози та розповідати, яка ж погана нинішня влада, що втискає з усіх сторон опозицію. В інтерв'ю ЗМІ вона почала розповідати, зокрема, фантастичні історії про нинішнього президента Зеленського. В перший день війни дійсно прийшли всі на чолі з президентом, зібралися всі лідери фракцій, всі гілки влади. Ми домовилися, що ми одне ціле і що ми тримаємося разом як команда, ну а потім на жаль, якось пішло не так. Може, винна війна, може, президент перевантажений роботою, сказала леді Ю. Ну так, просто президента, мабуть, немає часу на дешевий піар чи спекуляції, а політикам старої школи так гратися з ним не подобається. Тож Тимошенко просто вирішила показати себе зі сторони бідної та нещасної. Тимошенко почала розповідати, нібито Зеленський зібрав навколо себе лише тих, кого хотів, просто опозицію він обійшов стороною. Крім того, заявила, що президент України не повинен зловживати наявною владою. Вона підкреслила, що війна безумовно змушує президента консолідувати владу, тримати її більш керованою та чіткою, але він не повинен скасовувати демократію. Та потім підкреслила те, що плюралізм має залишитися. Я б порадила президенту звернути увагу на цей аспект і не зловживати консолідацією влади, сказала вона. Однак сама ж, не слідкуючи за своїм язиком, вирішила влізти саме в ті справи, що її не стосувались. Так Тимошенко чогось подумала, що може вирішувати, що президенту України потрібно робити, тому почала розповідати, в чому саме полягає функція глави держави. Функція і роль президента – діяти так, щоб уряд був кришталево чистим, прозорим і бездоганним у використанні кожної копійки, яка так важко зароблена сьогодні в Україні, також центи, які надходять в Україну від усіх наших друзів у світі. Тому сьогодні дуже важлива чесність у розпорядженні фінансами, і це говорить Мадан, яка крутила газові угоди з Кремлем. Юлія Володимирівна, не ганьбіться. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.